Відпочинок вінницьких дітей у пришкільних таборах завершується. Цього року у них відпочило 3,5 тисячі учнів. Їхні 9-годинне перебування, харчування, екскурсії забезпечила міськрада. Мер Володимир Гройсман вирішив особисто переконатися, що відпочинок дітям сподобався, і відвідав декілька пришкільних таборів. От ми зробили зараз опитування і так спілкувався з дітьми. Їм це подобається. І якщо говорити про три місяці відпочинку, то 2 тижні для них ці ми намагаємося наповнити новим змістом, і щоб це було для дітей цікаво. Виходячи з того, що я почув сьогодні, і з тих опитувань, які ми робили, я думаю, що така програма буде продовжуватись. Табірне життя насичене і цікаве, стверджує і сама дітвора. Кажуть, зовсім не жалкують, що вирішили провести частину канікул у стінах рідної школи. Тут знайшли нових друзів і відпочили на п'ятірочку. В таборі у нас дуже багато конкурсів, дуже багато цікавих подій. Кожного дня в нас, якби кожен день у нас особливий. Вчора був день індіанця, ще був день бантика. Різні дні в нас на честь чогось. Задоволені організацією перебування дітей у таборах і його ініціатори, вважають, досягли поставленої перед собою мети. Щоб забрати дітей з вулиці, щоб дати їм безкоштовну гурткову роботу, щоб залучити наших дітей до туристичної, до краєзнавчої, до тої роботи прекрасної, яка розкриє наших дітей, гарну нашу когорту, яка йде, щоб кожна дитина розкрилася як особистість, щоб кожна дитина зрозуміла, що вона варта у цьому суспільстві. Десятки шкільних таборів у Вінниці відкриють свої двері для дітей і наступного року, запевняють міськраді. І вже сьогодні тут готові говорити про сюрпризи нового сезону. Діти повідомили про те, що вони хочуть аквапарк. Ми це вирішимо на наступний рік. По шкільних таборах всі відвідають. Діти повідомили про те, що вони хочуть різноманітні конкурси. І ми щойно бачили конкурс співу, конкурси на призи. Ми теж це питання вирішимо. Більше різноманітних екскурсій, ми над цим будемо працювати. Які ще несподіванки очікують на дітей у наступному році, Володимир Гройсман не зізнається. Проте запевняє, програму їхнього відпочинку складуть, врахувавши побажання учнів, які вони заявили у своїх анкетах. Цьогоріч наприкінці зміни провели опитування в усіх пришкільних таборах.